Я боюся української медицини. Не просто емоційно. Усі ми боїмося хвороб і нещасних випадків. Мене лякає наша система охорони здоров'я. Тому що я не розумію, у якому вона стані, як її реформують і що з цього вийде. Сьогодні ми покликали фахівців для того, щоб поговорити про медичну реформу. Мене звуть Дарина Романська і це ток-шоу «Просто непросто». Тож, що чекає на українську медицину і наше здоров'я? І що робити із медреформою? Скасовувати, зупиняти чи продовжувати? Про це сьогодні говоримо із нашими гостями. І почнемо за традицією нашої програми із короткого запитання, на яке треба відповісти лаконічно, але аргументовано. І звучить воно наступним чином. Як ви ставитеся до того, що вже зроблено у рамках медреформи? І, власне, чи успішним був перший етап? Давайте почнемо з вас, як людина зсередини. Що ви думаєте про це? Перший етап був успішним. Угу. Ви задоволені? Окей. Так, перший. Я зрозуміла. Зрозуміла, що ви на цьому акцентували не випадково. Костянтине? Я не хочу поділяти це на перший, другий і третій, тому що в цілому можу оцінювати тільки реформу. Якщо говорити окремо, то начебто він успішний. Але що буде із другою, третьою ланкою, ось це дасть нам уже після цього можливість проаналізувати, чи вона успішна, чи ні. Це початок, а ми повинні оцінювати весь наш шлях, який ми повинні пройти. Добре, поки що рано, зрозуміла. Пані Лариса, що ви думаєте? Я думаю, що все-таки перший етап має якісь позитивні свої сторони, але ж сказати, що він успішний, я не можу. Почули. Сергію, скажіть, будь ласка, вашу думку. Я представляю первинку. Ми вже пройшли реформування, фактично, в основному, і ми їм задоволені. Дякую. І тепер стосовно другого етапу, але спочатку я б хотіла надати слово президентові. Цього тижня від нього пролунало чимало резонансних заяв, зокрема і про медреформу. Потрібно мати сміливість і визнати, що багато хто не готовий до другого етапу медичної реформи 1 квітня. Це правда. Майже щодня у нас протести у різних медичних закладах. Люди бояться закриття лікарень, лікарні бояться звільнень. Місцева влада не готова брати іноді на себе повноваження, немає достатньо фінансування і таке інше. Багато причин. Є великі питання до тарифів медичного обладнання та дуже велике питання до кадрів. А отже, головне питання – а куди ми поспішаємо зараз? Куди ми летимо? Чи не здається нам, що з таким підходом реформа летить у стіну? Пані Ларисо, я знаю, що ви писали листа до президента з вимогою відтермінувати другий етап реформи. Тож, це ваша робота, я перепрошую. Ну, я не можу сказати, що це тільки наша робота, але ми все-таки зверталися, тому що профспілка є якісь негативні наслідки в тому, що немає нормативної бази і є недофінансування. Нам обіцяли в 2018 році, що є закон про державні гарантії, в якому було обіцяно нам, що ми будемо мати 5% від ВВП – це фінансування, і наші медичні працівники будуть мати заробітну плату 250% від липня попереднього року, тобто це достойна заробітна плата. Що ми маємо на сьогодні? Законом про бюджет на цей рік – цей пункт скасовано, ми маємо 2,8% від ВВП, і з цим ми входимо в реформу. Нормативної бази немає. Немає навантаження на лікарів другого і третього рівня. Ми не знаємо, скільки нам потрібно приймати. І це все спонукало те, що деякі головні лікарі, їх поставили на коліна. І були прийняті такі рішення, що були навіть видані такі накази про зміну істотних умов праці, де принизливо для лікарів було написано, що вам заробітна плата буде тільки мінімальна і буде знято всі надбавки і все це. Це дійсно в колективах викликало обурення, і профспілка не могла не відреагувати на це.
Ми ще розбиратимемо по камінчикам, так би мовити, проблемні питання, але поки що хотіла б дізнатися вашу думку стосовно, власне, озвученого президентом. Тобто, як ви сприймаєте почуте? Реформа згортається чи лише призупиняється? І чи доречно її зупиняти зараз, коли вже більшість, саме 90% медичних закладів вже перейшли на нову форму господарювання? Ну, тобто, чи взагалі можливо зараз отак от різко натиснути на паузу? Костянтине, скажіть, будь ласка, що ви можливо все, і я сприймаю це як дуже розумний хід деяких людей, які, будемо сподіватися, наблизились до президента для того, щоб йому сказати правду. Тому що ми бачили багато місяців поспіль, 2 чи 3 місяці, коли нам казали, що все в нас готове, нас переконували в іншому, а головне, що в цьому переконувало президента. І ось сьогодні ми почули, вперше я почув, хоча 2 тижні тому, коли він виступав в Санжарах, поруч був із пані Скалецькою, і казали зовсім інше, що у нас до 1 квітня все готове, ми вступаємо, пане президенте, не турбуйтесь, і пан президент вторив ці інформації, вказав, що ми заходимо в реформу. Сьогодні з'явились люди, які допущені до президента, які можуть сказати йому правду, і їм, мабуть, за це нічого не буде. Ну, так я думаю, чому ж не казали раніше про це. І сьогодні це розумний підхід. Мені видається, що це був і, можливо, наш колега пан Ємець, який сьогодні вже очолює Міністерство охорони здоров'я, який розказав правду про все те, що відбувається. Тому в мене є великі сподівання на те, що ця реформа, я за реформу, я відверто кажу, що я всі позиції, які там викладені, я абсолютно сприймаю. Але ж я безпосередньо приймав участь у підготовці документу, який називається «Закон про державні фінансові гарантії розвитку медичної галузі». Там прописано те, що казали пані Лариса, 5% ВВП. Це не просто цифра, це та цифра, яка задекларована Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Без 5% ВВП, внутрішнього валового продукту, на розвиток медичної галузі, якщо це менша цифра, то не може бути недоступної ні якісної медичної допомоги. Ми ж в цьому році маємо 2,8% ВВП і розповідаємо, що у нас буде і доступна, і якісна медична допомога. Це якесь українське ноу-хау, коли вся весь світ каже про 5%, а ми спромоглися на 2,8 зробити українське чудо і пообіцяти і робочі місця медичному персоналу, і підвищення зарплатні, а про це теж прописано в законі про державні медичні гарантії і фінансові гарантії, і ще й надати безкоштовну медичну допомогу. Про це лунало із всіх медійних просторів, у всьому медійному просторі є ця інформація про те, що всі медичні процедури, всі ліки будуть абсолютно безкоштовні. Я вам наведу на такий приклад, що до мене зараз є купа дзвінків, як до людини, яка очолює онкологічний заклад, з проханням відтермінувати ту чи іншу процедуру і почати її виконувати з 1 квітня. Тому що з 1 квітня це буде безкоштовно. Давайте ми пройдемо хіміотерапію з 1 квітня, вона буде безкоштовною. Давайте ви нам зробите операцію з 1 квітня, вона буде безкоштовною. Це знають пацієнти. Це знають лікарі, які бояться початку чи 1 квітня взагалі, як дати. У нас минулому році 1 квітня з'явився новий президент. В цьому 1 квітня у нас починається колосальна реформа, на яку моляться пацієнти, тому що вони розуміють, що у них є можливість не вкладати гроші в своє здоров'я, а отримувати безкоштовну медичну допомогу. Але я всім присутнім хочу тут нагадати, що медична допомога не може бути безоплатною. Хтось за неї повинен платити. Або пацієнт, він платив за це багато років поспіль, або ж держава, або ж страхова компанія. Але хтось повинен платити. Сьогодні в державі немає тих коштів, за які ми можемо чесно і відверто сказати, що у нас безкоштовна медична допомога.
Я б хотіла зазначити, що ми запрошували і очільницю міського управління охорони здоров'я Оксану Макарук, і очільника обласного профільного департаменту Олега Рибальченка, але ніхто з них не погодився прийти. І я бачу в цьому величезну проблему, тому що я не знаю, які у вас джерела, але мені б хотілося запитати, то що воно насправді, то в якому стані реформа, то чого нам очікувати 1 квітня, то буде воно безкоштовним чи не буде, і як це влаштовано зсередини. На мій особистий погляд, дуже велика проблема комунікації, і це ми бачимо по тому, що відбувається у нас з коронавірусом, з панікою, і ми вже говорили про це буквально минулої програми, але в продовження обговорення самої медреформи, як ви вважаєте, у самої влади на місцях є розуміння, що взагалі відбувається зараз? Я ваші інсайти вже почула. Скажіть, будь ласка, пані Сергію, як ви вважаєте? От, ваш... Я не можу казати від імені влади, тому що я її не представляю. Але ваша особиста думка, як вам відчувається? Ви дуже, ну... Наша влада, міська наша влада міста Олександрії, з розумінням ставиться до всього. Вони прислухаються до нас, ми їм розповідаємо, що і як повинно бути. Я маю на увазі тільки первинку, я ще раз повторюсь, я не можу казати за другий, третій рівень, там у них взагалі мутна ситуація така, як вони будуть працювати, незрозуміло. Нас це також хвилює, тому що як ми будемо з ними співпрацювати, ми також не знаємо. Ми пройшли той етап ще рік з лишнім назад, коли також були певна настороженість до реформи, ми боялися, як воно буде, ми повинні були виконати якісь абсолютно незрозумілі, нелогічні вимоги, які висували НСЗУ. Наприклад, навіщо було перетворювати заклади в підприємства? Це для нас нічого не змінило, крім того, що це була лишня робота, треба було проходити через виконком, сесію, міняти установчі документи, міняти ліцензію, найголовніше, на медичну практику, на роботу з наркотичними препаратами. Ми все це пройшли. Тому мені зрозуміло зараз настрій колег, які також зараз з насторогою відносяться. Але пройшовши цей етап і заключивши договір з НССУ, чому я сказав, що ми задоволені? Ну, по-перше, тому що заробітна плата медичного персоналу виросла в 2-3 рази, у деяких іще більше навіть. Нам міська влада закупила комп'ютерне обладнання. Нам міська влада, ну, ми з нею дійшли згоду, вони проплачують комунальні послуги всі наші. Нам міська влада певні медикаменти для хворих придбає. Ну, наприклад, дитяче лікувальне харчування, навіть памперси, все це за кошти міської влади. Тому ми знаходимо повне порозуміння, але нам дуже приємно, що от наша міська влада. Ну, у вас прямо ідилія з міською владою, я перепрошую, вас послухати, то все чудово. Чого ми зібралися тоді? Що, які моменти не влаштовують? Я особисто, тому що мене запросили. Ні, я дуже рада вас тут бачити, але ну, тобто, я чекаю просто ложку дьогтю. Ми пройшли оцей етап реформування. З міською владою, да, ідилія. Але робота Міністерства охорони здоров'я, що попереднього, що, ну, я не знаю, як передостаннього, да, вкрай незадовільна. Лариса Григорівна сказала, немає нормативної бази. Ми багато чого не знаємо. От пані Супрун казала, тарифну сітку відмінять і буде договірна заробітна плата. Ну, по-перше, мені не зрозуміло, як головному лікарю, як я буду домовлятися з працівником, і одному скажу, у тебе буде 10 тисяч, другому скажу, у тебе буде 20 тисяч. Не зрозуміло. Це по-перше. По-друге, тарифну ту сітку затверджено постановою Кабінету міністрів. Вона не відмінена. І ми не можемо зараз не керуватися тарифною сіткою. Тому, ну що зробили? Склали колективний договір, підписали з профспілками, обумовили там умови праці. Я вважаю, це неправильно. Це повинна робити центральна влада. Ну, є деякі інші ще нерозуміння. З боку, мені здається, от реформуванням займаються люди, які не розуміють, що вони реформують. Вони не знають специфіку роботи, ні нашу первинку, ні вторинної, третинної ланки, просто не знають цієї специфіки. А диявол, як кажуть, криється в деталях. Тому, от, наприклад, медичні інформаційні системи.
Їх там в Україні десь 2,5 десятки. Ну, можна ж було сказати з точки зору міністерства, з якою з них будемо співпрацювати. Ні, сказали, на вільні хліба, яку хочете, таки вибирайте. Ми вибрали систему МЕДЕР. А більшість наших колег з області – Медстар. Тепер, виявляється, вони не співпадають по своїй роботі. І таких прикладів можна багато наводити, але це, так сказати, така внутрішня кухня. Угу. Якби міністерство, можливо, зараз все-таки практикуючий лікар прийшов, і вони візьмуться за розум і будуть керувати цим процесом, а не тільки давати ідеї. Тобто це деталі, які на рівні реформаторському їх можна було, скажімо, можна зробити було якісніше, скажімо так. У мене було питання, я і Олегу Миколаївичу питав, чому, коли ми заключали договори з НССУ, НССУ працювала хвилями. Перша, друга, третя хвиля. Якщо не попав у цю хвилю, з тобою не заключать договір. У мене запитання. Ми працюємо кожного дня. Чому НСЗО працювала хвилями? До речі, про НСЗО. Хто з вас заключав ці договори і знає, як воно відбувається зсередини? Тому що дуже багато... Я зрозуміла, що у вас було кілька хвиль, але от для мене, як для споживача, скажімо, послуг, для мене це не зрозуміло. Я розумію, що це вже якийсь такий професійний, фаховий момент, але я маю бути в курсі, я маю бути до цього готова. І я так розумію, що це важливо і на рівні закладів, і на рівні точкових, наприклад. Тобто, якщо лікар хоче стати ФОПом і хоче надавати послуги, він також має... Розкажіть, будь ласка, про ці деталі. Давайте, Борисе, до вас, тому що... Я ще не заключав договори з НСЗУ, тому що немає прозрачності. Будемо так говорити, є поняття «посил хороший, ідея хороша, исполнение плохое». Тобто можна заключити договор, але тільки в тому випадку, якщо я розумію, скільки я отримав за клієнта, какую точно услугу, в каком объеме я должен ему предоставить. Потому что я должен для исполнения услуги понимать свою затратную часть, что я делаю, чтобы в конце концов не оказалось, вот как говорят, что начали делать одно, а в деталях получилось другое. Поэтому мне надо знать конкретику. Конкретики нет. Опять же, я вот хотел сказать по поводу того, что говорили нашей влады, возможно, они знают и имеют информацию, но до нас как-то в понятном виде ее не донесли, чтобы мы поняли и, так сказать, ух, этой идеей вдохновились. Повертаємося до проблеми з комунікацією, зрозуміло. Чому я б хотіла ще на цьому докладніше зупинитися? Тому що я читала про те, що у Кіровограді є гарні приклади, коли лікарі відкривають власну практику і надають послуги, і начебто всі задоволені. Начебто це є прям такий успішний приклад, і зокрема у нашому місті. Ви кажете, що з цим все складніше, тому що там не вистачає прозорості і так далі. Тому було б навіть на рівні споживача, я думаю, що варто розуміти, з якими складнощами стикаються люди, до яких ти приходиш і звертаєшся по допомогу. Я хотіла, щоб ви додали, пане Костянтине, стосовно цих нюансів у контексті, коли заклад, власне, заключає ці договори. А ви, якщо матимете що доповнювати, то просимо. Я думаю, що є сенс нам, нашим телеглядачам, трохи розповісти, що це таке НСЗУ, таке слово, набір 4 букв, і нас слухають і не розуміють, про що йде мова. Це Національна служба здоров'я України, яка на сьогоднішній день оперує всіми грошима, які йдуть на медичні пакети. На сьогоднішній день ця сума складає 72 мільярди гривень, тобто є Міністерство охорони здоров'я. І можна так сказати, не зовсім це буде вірно, але ж ми можемо в цій передачі так казати, що це при Міністерстві охорони здоров'я є Національна служба здоров'я, яка має ось цей бюджет, який він начебто виступає таким державним страховою компанією.
На превеликий жаль, розподілення коштів в цьому бюджеті, воно не відповідає тим запросам тієї необхідності, яка є для другого і третього рівня. Якщо говорити в абсолютних цифрах, на первинний рівень виділено 19 мільярдів гривень, на вторинний і третинний, там, де надається спеціалізована і високоспеціалізована медична допомога, виділено 44 мільярди гривень. По розрахункам, які на сьогоднішній день проводять незалежні компанії, ця сума повинна складати біля 100 мільярдів гривень. У нас є 44. Тобто, Національна служба здоров'я на сьогоднішній день кинула такий кліч заключати договори по пакетам медичних послуг. Що таке пакет медичних послуг? Тобто він є на хірургію, на амбулаторну медичну допомогу, ну, наприклад, те, що стосується роботи онкологічного закладу, на хіміотерапію. Тобто кожен пацієнт, який проходить хіміотерапію, і в закладі у нас заключений цей договір, він начебто буде відшкодований оцією службою Національної служби здоров'я України НСЗУ. Але ж, коли ми дивимося на цифри, які закладені в цих вартості цього пакету, вона не відповідає нічому. Наприклад, проктологічна операція. Медикаменти тільки на проктологічну операцію, сума на медикаменти складає близько 18, 19, 20 тисяч гривень. Відшкодування від Національної служби здоров'я 6400 гривень. Яким чином онкологічний центр повинен провести цю лікувальну процедуру? Там вже закладені повинні бути не тільки медикаменти, там закладені і зарплатня, там і діагностика, і все-все те, що стосується цього пацієнта. Те ж саме відбувається по іншим напрямкам, але ж, наприклад, за кожний пролікований випадок по променевій терапії, нам Національна служба здоров'я пропонує чомусь отримати 30 тисяч гривень. Це надвелика сума. Але ж в той же час Національна служба здоров'я для того, щоб заключити з нами контракт, і вони якимсь чином перекривати будуть от недофінансування, наприклад, до хірургічного хворого, це може, ну, наприклад, тут я отримав більшу суму, не вистачає для хірургічного хворого, я як керівник переношу це фінансування на хірургічного хворого. Але ж заключити такий контракт на таку завищену суму по променевій терапії надто складно, тому що от у мене багато відписок від Національної служби здоров'я, завдання якої в даній частині зекономити ці кошти. І, наприклад, не вам відмовлено, тому що не внесено інформацію щодо ліцензії на наркотичні засоби. 5 разів ми піднімаємо цей пакет медичних послуг. Дивимося, які нам треба було подати документи. Ні про які наркотичні засоби там не йдеться. В той же час Національна служба здоров'я каже, що якщо ви не заключите цей договір до 10 березня, то цей процес вже заблокований. То ви це будете робити тільки через рік. Таким чином, коли прийде пацієнт і скаже, у мене ж пропоненева терапія безкоштовна, я повинен сказати, що, вибачте, я не заключив цей договір. І пацієнт буде звинувачувати кого? Звичайно, мене, як адміністратор, звичайно, медичний персонал, але ж не в мені справа. Насправді, Національна служба здоров'я сьогодні намагається таким чином зекономити кошти, а після цього сказати, будь ласка, ми дали гроші, ми давали, але ж вони не взяли. Тому ви за це будете платити із своєї кишені. Тому у нас була ціла нарада із керівниками області, це стосується голови обласної державної адміністрації. Ви задавали питання, як влада реагує. Ці процеси проходять. В цьому приймали участь, звичайно, і керівники департаментів наших, із головою обласної ради. Нами підготовлені листи, не тільки підготовлені, а розіслані і на Офіс Президента, і на Міністерство охорони здоров'я, і на Президента України, що в такому вигляді, в якому сьогодні пропонують розпочати реформу, ми починати не можемо, тому що ми до неї не готові. І пункти, чому не готові,
І що треба зробити, щоб до неї підготуватися. Вчора, на жаль, не відбулася ця сесія обласної ради, тому що ми хотіли ще підкріпитися не тільки особистостями, як головою і головою, а ще підкріпитися і баченням депутатів. Але я думаю, що в наступний четвер ми ще це проведемо і через сесію обласної ради, і такого ж листа вони отримують, якби вже від представників нашої Кіровоградської громади. Про те, що влада готова допомагати проведенню реформи, але ж для цього треба час, щоб навіть підготуватися. Ну, наприклад, сьогодні нам треба закупляти вже медикаменти. Для того, щоб 1 квітня надавати медичну допомогу, я сьогодні повинен бути готовий. Фінансування на ці заходи немає. Ми проводимо тендери на неочікувану суму, так звана процедура на очікувану суму. Але ж в той же час ми не знаємо, чи ми отримаємо кошти чи ні. Якщо у нас немає певного обладнання, нам потрібен певний час для того, щоб підготувати кошти обласної раді з обласного бюджету, провести певні процедури, це тендерні процедури, закупити це обладнання. Тобто так скоро, як нам поставили ці рамки, можливо, це прискорить реформу, тому що всі почалися, знаєте, як ми інколи розслаблені і чекаємо чогось, да, це не скоро, давайте. Ні, нас це активізувало в певній мірі. Ну, але сьогодні... Власне, до цього, я перепрошую, що трошки так перебиваю вас, але, власне, от команда Уляни Супрун дуже активно відстоює те, що зараз зупиняти ні в якому разі не можна, тому що це буде основним меседжем для тих, хто вже напружився, хто доклав зусиль, що не поспішайте, можете трохи розслабитися, бо ми самі трохи не впевнені, що ми робимо і так далі. І я б хотіла почути вашу думку стосовно дочасно зараз ставити на паузу. Декілька слів, як людина, яка знає Уляну Супрун, я вам скажу, що для Уляни Супрун сьогодні чим гірше, тим краще. Тому, якщо вона зараз запустить реформу, а потім покаже, що без мене вона не взлетіла, то, вибачте, це ж якби й була я, то все було б добре. Насправді, ні Уляна Супрун, ні пані Скалецька, ні сьогодні вже новий очільник до 1 квітня не зможуть запустити цю реформу. Якщо ми вже трошки переходимо на особистості, і ви сказали, що Уляна Супрун не зацікавлена, тому що їй зараз буде дуже доречно для іміджу сказати, от зараз не вийшло, але якби була я, то вийшла. У мене до вас тоді запитання, але якби були ви, пане Костянтине? Ви саме та людина, яка ще у 2015 році, ви тоді були депутатом Верховної Ради, окрім того, членом Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я, і тоді в уряді Арсенія Яценюка, міністром охорони здоров'я був Олександр Квіташвілі. Тоді за 3 місяці хотіли запустити цю реформу. Казали, що 3 місяці буде достатньо. Ви пам'ятаєте, як це все відбувалося? Це була інша реформа? Чи в чому складність? Чому 5 років пройшло, а так і... Мабуть, все приходить із досвідом, і я тоді не казав, що це можна. І Квіташвілі, мабуть, не казав, що 3 місяці. Да? Але ж за 3 роки, я думаю, що ми тоді сподівалися, що це можна зробити. Тепер я розумію, що в Україні за 3 роки така реформа не робиться. І не робиться вона по єдиній причині, тому що вона не підкріплена фінансово. Якщо б ми цю реформу запускали на сьогоднішній день, маючи ресурс 5% ВВП, тобто збільшуючи оцей бюджет медичної галузі в 2 рази, те, що я і сказав, не вистачає 50%. Ось у мене офіційні дані є по онкологічному центру. Те, що ми розраховували, що ми отримуємо від пакетів. У мене ця цифра... Незабезпеченість видатків складає при цій формі фінансування 43,8%. Тобто у нас сьогодні 2,8%, от якщо ми підбираємося до цифри 5% ВВП, ми отримаємо ці 43,8%, які не достають. Тоді б все було добре. Тобто сьогодні б держава застрахувала державним чином всі тих, хто живе, все населення України. Але ж фінансів не вистачає. Тому нам спочатку треба вирішити, чи в нас є гроші на цю реформу в такому вигляді, або ж її урізати по пакетам, наприклад, запускати. Я, наприклад, кажу, кардіологію ми запускаємо, говоримо про те, що у нас первинка закрита, вона вже закрита, на кардіологію запускаємо, в наступному році ми будемо спроможні там закрити онкологію, що щось і так далі.
далі. Або ж казати те, що Лариса Григорівна сказала, досить дуже важливо, і Сергій Степанович, дуже важливо, у нас немає навіть розуміння сьогодні по об'єму тих послуг, які ми повинні надавати. Сьогодні навіть скасовані накази по стандартизації медичної допомоги. Ми не знаємо, який стандарт. Що я, наприклад, повинен, коли я проводжу лікування чи іншої нозології по онкології, да, я не можу сказати, а що я повинен виконувати? Страхова компанія, ви знаєте, там чітко все прописано. Ти повинен зробити це, за це ми тобі заплатимо гроші. Держава сьогодні каже, ми тобі дамо трошки грошей, але що ти зробиш, то не суттєво. Якість медичної допомоги взагалі на сьогоднішній день тут не фігурує. А пацієнту що важливо? Не тільки доступність, але й якість. Наша область укомплектована на 67% медичними працівниками. На 67%. І з цього ми почали реформу. Я хочу сказати і навіть по первинці. На сьогодні сталося так, що десь, ну, скажімо так, в деяких районах біля 40% людей не можуть заключити декларації. Не тому, що вони не хочуть, а нема з ким. Тобто нема лікаря, з яким треба заключити декларацію. А другий і третій етап, ми говоримо про те, що для того, щоб отримати пакет медичних послуг безкоштовно, якісь треба мати направлення від сімейного лікаря. То скажіть, хіба це доступність медичної допомоги? Це по-перше. По-друге, ми говоримо ще про те, що на сьогодні наші медичні працівники, які навіть звільняються або з якихось причин їх звільняють. Ніхто про соціальну захищеність не подбав про них. Тобто нема перекваліфікації. На сьогодні наша НСЗУ, наприклад, сказала, що фізіотерапії не існує, вона не потрібна. І ці всі люди, які працювали в фізіотерапії, повинні стати або ерготерапевтами, або реабілітологами. Але ж для цього треба 6 місяців для перекваліфікації. Про це раніше не було сказано, і тепер ми не можемо надавати деякі послуги тільки тому, що в нас немає цих спеціалістів. А заключити договір з НСЗУ, тобто в пакеті, ми не можемо тільки через рік. І на все про все, на всю Україну, нам дали 2 тижні. Але чи немає реформа, про яку говорили ЗМІ, Уляна Супрун і взагалі ті умови, які обговорюються, чи немає вона навпаки сприяти тому, що зарплатня у медперсоналу підвищиться? Тобто всі усюди говорять, гроші підуть за пацієнтами. Ну, тобто виглядає все логічно. Гроші йдуть за пацієнтами, пацієнти йдуть до медиків, у медиків підвищується зарплата, всі повертаються із заробіток назад в Україну, все супер. Чому так не працює на практиці? Не працює тільки тому, що ми нам дали 72 мільярди, а по підрахункам профспілки, для заробітної плати медичних працівників потрібно 82 мільярди. То як ви рахуєте, підвищиться зарплата другому і третьому рівні чи ні? Так, ви хотіли дати кілька разів? Так, от пані Лариса сказала, що оголені деякі райони, в нас не вистачає лікарів. А як? Європа зараз перед нами, так сказати, відчинила двері. Зарплата у лікаря мінімум. Ну, це десь біля $1000. Як пояснити людині, яка тільки закінчила медінститут? Раніше ми закінчували, у нас рівень підготовки з іноземних мов, з усього, у нас був мінімальний. І мало хто з нас мог і зразу виїхати за кордон працювати. Зараз Польща, Чехія, Словакія. Германія трохи менше, але якщо приїхав, здав язиковий екзамен, або ще у інститутах люди здають язикові екзамени і готові виїжджати. Як їм об'яснити, щоб вони працювали тут? Що вас тут затримує? Ви ж залишилися? Так, я вже пропрацював тут 20 років раз. Отсюда не тікають ті, у кого є тут сім'я, вже якісь заробітки там немедичні. От якщо б я заробляв тільки медициною, я б свій кабінет не відкрив, не було б ніякого ФОПа, не було б ніякої апаратури, на все нужен стартовий капітал. Так от є міська влада, місцева влада, і є центральна влада.
Реформи проводить центральна влада. Міська влада ніяк на них вплинути, ну, трошки може. Ну, наприклад, якщо взяти наше місто, оскільки у нас повне порозуміння з міською владою, свого часу був такий кліч. Давайте ліквідуємо дільничних педіатрів як клас. І в деяких місцевостях їх ліквідували. Наша міська влада підтримала нашу позицію, коли ми сказали, що ми не будемо ліквідовувати дільничних педіатрів, ми створили педіатричну амбулаторію. І вона зараз функціонує. Тобто, так чи інакше, на місцях впливати все ж таки можна? Ну, скажімо так, там, де порозуміння є з місцевою владою, можна. А от центральна влада, вона абсолютно не влаштовує, вона не виконує своїх функцій, вони висувають вимоги. Я вже казав про НСЗУ, вимоги абсолютно нелепі, непонятні. Телефонуєш туди і питаєш, а чому от така вимога, яку ми висунули? А тому, що ми її висунули. Це ж протирічить, ну, наприклад, перетворення закладу в підприємство. У нас всі форми власності однакові. Тобто це протирічить, а нам воно не потрібно, це перетворення. А НСЗУ висунула таку вимогу. І у них розмова коротка. Туди телефонуєш, спокійно, там дівчата сидять у цьому кол-центрі, кажуть, якщо вони згодні з цими вимогами, подавайте до нас в суд. Ну, яка розумна людина подасть в суд на структуру, яка тебе потенційно буде фінансувати? Це по-перше. По-друге, з ними з однієї сторони легко працювати, тому що вони якісь дурнуваті вимоги висунули, ми їх виконали, Бог з ним. І заключили з ними договір, і вони нас фінансують. І фінансують набагато краще, ніж фінансувалися ми раніше, ну, первинна ланка, за рахунок медичної субвенції. Ми своєчасно, у нас за цей рік не було ні одного дня затримки заробітної плати. У нас, я вже казав, підвищилась заробітна плата у всіх медичних працівників. Тобто, з цієї сторони, з ними нібито легше працювати. Але от як бути, коли в минулому році, кожен рік треба, я закінчу зараз, перезаключати договір. Просто ви казали про ваше бачення. І я розумію, що є багато ситуацій і історій, які демонструють недосконалість системи або десь в чомусь її незручність. Але стосовно вашого бачення, що робити? Зрозуміло вже, що ми маємо зараз, що з цим робити? Ну, давайте відверто. От ви запитували Костянтина Володимировича. Ходили такі чутки, у нас була надія, що він стане міністром охорони здоров'я. От якби така людина прийшла і почала керувати, яка знає оцю кухню, всю медичну, яка знає, як працюють, що працюють. Тому що пані Супрун приїхала, таке враження було, от усі її перетворювання, що у нас немає ні Конституції, ні Кодексу законів про працю, нічого немає у нас. Ні основ законодавства по охорону здоров'я. Чудила, як хотіла, і все. Тому поки не будуть керувати професійні люди, організатори охорони здоров'я, які пройшли певний шлях. От зараз Ємець прийшов, у нас велика надія, він все-таки висококваліфікований, класний кардіохірург дитячий і багато де працював. Практичний, так. Тому ми, а то нас, хто нами керував? Квіташвілі, історик. Хто? Турист? Ні, він вже спеціаліст по туризму. Я перепрошую, зрозуміло, що є нюанси до тих, хто був до цього, але оскільки зараз маємо нового міністра, я б хотіла завершити нашу сьогоднішню розмову хоча б на такому точковому оптимізмі. Але все ж наостанок ще хотіла б звернути вашу увагу на одне дослідження, воно зараз з'явиться на екрані. Йому, відверто кажучи, кілька років, проте воно і досі актуальне. Тут показано, як жителі Кіровоградської області оцінюють рівень медичних послуг. І здебільшого саме 56% пацієнтів відповіли погано і дуже погано. Це є до того, що ми сьогодні говорили багато про систему, про її, м'яко кажучи, недосконалість, про ті складнощі, із якими вам, зокрема, доводиться стикатися. Але у будь-якому разі є пацієнти і є люди, для яких все ж необхідно щось змінювати. Оскільки, власне, ці показники, вони, ну, одні з найгірших в країні, і якщо, власне, нічого не змінювати, просто поставити на паузу, то так воно і залишиться. Ви
закрили оцю. Я подивився, там чим не вдоволені люди? Не я вам скажу, не лікарями. Найбільше пацієнтів не задовольнює. Харчування погане. Застаріле обладнання, застаріле. Нав'язування купити певні ліки у певній аптеці. Ну, а це я це перепрошую вже точково. Це таке некомфортні умови і так далі. От що із цього переліченого залежить від медичних працівників? Хамство, да. Це залежить, але воно і там малу роль відіграє. Це внизу, да. Неправильний діагноз, внизу, да. Неправильний діагноз, несвоєчасний діагноз. Ну, є таке поняття, як лікарська помилка. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки, яку нам кажуть, що найкраща там медицина, да? Там найбільша кількість лікарських помилок. Вони їх не скривають, вони їх показують. У нас, мабуть, не менше, але ми якось там викручуємося, да? Недостатня кількість місць, де відсутність ремонтів. От із цього переліченого, на ваш погляд, що залежить безпосередньо від медичних працівників? 3-4 позиції. Я б сказала, що ваша реакція зараз досить красномовна, тому що я не це не лунало як звинувачення у вашу адресу. Я вам дуже вдячна за те, що ви прийшли, за те, що ви пояснили, за те, що ми з вами це все обговорюємо. Але є момент, коли наші люди просто не дуже люблять зміни. Тому що люди вміють призвичаюватися навіть до не дуже комфортних, не ідеальних умов. І коли потрібно щось змінювати, це завжди лякає. І це також є, окей, так, це особистісний фактор, але він також, зокрема, є причиною того, що ми не змінюємося, а десь в чомусь стоїмо на місці. Він не єдиний, я не говорю, що лише у цьому проблема, але один з. Знаєте, я думаю, колеги підтвердять, ми за останні роки, от скільки працювала Супрун, на нас стільки бруду було вилито, що ми вже, тому і така реакція, що в інститутах майбутніх лікарів вчать погано, недосконало, що кваліфікація лікарів погана, що медицина розвалена. Навіть Зеленський от у своїй доповіді сказав, що зруйнована медицина, або якось так, напівзруйнована, вона не зруйнована, вона існує. Найвищий рівень корупції – це медики. Да, так, медики. А медик не... Шаблон, який нав'язаний на сьогоднішній день нашому суспільству. Чому хворому кажуть, іди, може таке і є, коли кажуть, іди в певну аптеку. Да, кажуть, відкати, це така справа. Але якщо у нас центральна міська лікарня, я трошки про другий рівень, да, стаціонари, розташована в тому місці, де через дорогу дві аптеки, і там є увесь асортимент, який хворому потрібен, то куди буде лікар рекомендувати йти? Чи їхати через півміста в іншу аптеку, БАМ у нас є віддалений район, там також є аптека, де може і не бути таких ліків? Чи може лікар сказати, перейди через дорогу і купиш? А я в цьому бачу все ж проблеми комунікації. Так, дайте. Опять же, там є відділ хамства, і по поводу хамства, у нас врачі нічим не захищені. Я вчора спросив у міліціонера, скажіть, пожалуйста, а якщо мені хамят, угрожають в моєму кабінеті, я можу вас визвати? Він говорить, ну, визвати-то, звісно, можете. Вот. Просто я уверен, что у всех было, все это знают, когда приходит больной и говорит, да нет, вы меня не удовлетворяете, говорите, идите к другому врачу, я сейчас просто пойду на вас пожалуюсь. И все, и жалоба начинается любая с того, он мне хамил и некорректно себя вел. Вот, это еще у нас народ, честно говоря, очень большая часть, вот, она подготовлена, что врач хамит, врач негодяй, врач уже заранее плохой. Передачи по телевизору, я обожаю смотреть, вот эти вот были раньше, про роддома, как они инспектируют роддома. Как они заходят, подходят к роженице, которая только что родила, и говорят, с вами хорошо обращались, а ей все болит. Она говорит, нет, мне давили на живот. Це не про нашу програму. Ще раз вам дякую за розмову. Це було ток-шоу «Просто непросто». Я Дарина Романська. Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі рівно за тиждень.